На новій алеї світлина Владислава Лактіонова. Пані Людмила, мама загиблого бійця, розповідає, служити до Збройних сил України син пішов сам. Після 11 місяців на війні потрапив у полон, де був майже 2 роки. Повернувся, вилікувався і знову подався захищати Україну. 7 липня минулого року Владислав загинув під обстрілами на Донеччині. Коли там під воротами СІЗО, когда их только вывезли, он говорил, что все ребята молчали почему-то. Он сказал, что я все равно подлечусь и пойду воевать, защищать Украину. На новій стелі імена та портрети 30 загиблих військових. Усі вони полягли за незалежність України. Всього на алеї пам'яті 17 стел і 603 світлини. Тут наші хлопці – Камінський, Папа, Біляєв, 15 років загибли під Ложіново, Дебальцево. Тут багато наших. Все зі святом. Хлопцям хвала і слава, які загинули. Віддати данину поваги захисникам України, вклонитися подвигу прийшли рідні та близькі, друзі і знайомі, небайдужі дніпряни та представники обласної влади. Я сподіваюся і всім нам бажаю, щоб таких стел ми більше не відкривали. А сьогодні, звичайно, ми говоримо дякую і слова підтримки батькам. Тут знаходяться батьки. І тільки слова підтримки, тільки слова вдячності і найщиріші співчуття нашим загиблим. Ми кожен раз приходимо на всі мероприятия, що проходять. Так, приходимо сюди, відмічаємо свято, вклоняємося загиблим. Тому що самі ми не могли прийняти участь у цій війні, що йдеться. Але підтримуємо всіми фабрами душі, підтримую всіх, хто там захищає і нас з вами також на цій війні. А в першому в Україні музеї АТО саме 14 жовтня «Просто неба» військові ветерани і волонтери презентували новий альбом «Пісні, народжені в АТО». Вже 4-й. До збірки увійшли 87 пісень. Це результат 4-го одноіменного фестивалю. Альбом розповсюджують безкоштовно. Жоден подібний захід не проходить без участі військового оркестру оперативного командування «Схід», яким керує Олександр Жарій. А рік тому в Дніпрі народився і перший в Україні волонтерський хор. Зараз у ньому 35 людей. Інна Шинкаренко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.